політична партія «Наша Україна» в цілому в державі і, відповідно, обласна організація буде брати участь у місцевих виборах. З такої заяви розпочав прес-конференцію колишній губернатор Черкащини, а нинішній керівник обласного виборчого штабу «Нашої України» Олександр Черевко. Політична сила має намір на цих місцевих виборах балотуватися як за партійними списками, так і по мажоритарних округах. Зі списками кандидатів у депутати до міської ради у «Нашій Україні» ще не визначилися, на відміну від обласної. Очолить цей список особисто пан Черевко. Особисто я очолю список і особисто я планую йти по мажоритарному округу по Звенигородському району. Так, як це традиційно вже склалось, я багато років і декілька скликань є депутатом звідти, тому я якби не змінюю в цьому плані також своїх поглядів. За словами Олександра Черевка, виборчу програму, із якою партія ітиме до електорату цього разу, детально презентують, як тільки стартує кампанія. Проте пан Черевко вже зараз зазначив, що основними пріоритетами у ній будуть здоров'я, сім'я та діти. Що ж стосується місцевого рівня, то тут партія має намір продовжувати реалізовувати 10 пріоритетів, які намагався втілити у життя Олександр Черевко під час свого губернаторства. Працюють наші українці і над кадровими питаннями. По кандидатам на міського голову зараз ми проводимо дискусію і на сьогоднішній день поки питання відкрите. Також пан Черевко зазначив, що під час виборів «Наша Україна» має намір співпрацювати із демократичними силами. Якими саме, він не уточнив. Сказав лише, що перемовини ведуться. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, Віка Новини.